26 липня до поліції надійшло повідомлення про те, що в Семенівці на вулиці Комунальній виявили в непритомному стані 23-річну місцеву жительку. Вона померла в лікарні від крововтрати. На місці події працювала слідчо-оперативна група Семенівського відділення поліції. Правоохоронці призначили низку експертиз та вивчають відео з камер відеоспостереження. Поліцейські розслідують кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство, що карається позбавленням волі на строк від 7 до 15 років.